Отже, друзі, в мене є трошки часу для вас, і я хотів би зробити аналіз того, що виступу, який був від пана Олега Тягнебока. Я хочу одразу попередити, тому що мені ці скляні буси і взагалі ці справи вже дещо набридли, і мене це починає вже не аби як дратувати. Повторюю, те, що я роблю, мої відео – і все інше, це стосується ідей, засобів, дій. Це не стосується окремих особистостей. Будь ласка, всі, хто сюди прибігуть, я попереджу, я просто попереджую, тому що мені вже сил на це немає. Я вже дуже втомився від цього, і я зараз хочу усіх попередити. Хто прибіжить сюди розказувати, який запроданий стягнебок, яка погана свобода, який поганий правий сектор, який там ще хтось поганий, будь ласка, я буду блокувати, я буду це все видаляти. Далі. Ті, хто вважає себе адвокатами будь-якої політичної партії, включно, але не обмежуючи тільки до свободи, прибіжить сюди і почне мені доказувати, які вони гарні хлопці і все таке інше, я теж буду це все блокувати. Мені це все набридло. Будь ласка, позбавляйте своїх комплексів, позбавляйтеся своїх звичок обговорювати сусідів, обговорювати людей, обговорювати постійно когось, щоб доказати, що або ви правий, або ви краще за нього, або ще чогось. Це відео не про те, що хтось поганий, а хтось хороший. Це відео не про те, що якась партія краще за іншу, чи ще щось. Це відео конкретно про те, як я своїм американським, повторюю, хто це не розуміє, те, що я з вами розмовляю українською мовою, це не означає, що я не є американцем. Так, я є, вважаю себе українським націоналістом, і українська культура та традиції, і історичний цей путь, і ця жах і біль українського народу дуже близькі до мого серця. Але я насамперед є американцем. Я присягу давав американському прапору. Ви повинні це зрозуміти. Я людина з іншої планети. Хто це не розуміє, будь ласка, зробіть над собою якусь потугу. Я не знаю, як це назвати. Будь ласка. Це відео не для того я роблю, щоб прибігла купа кугутів, купа дикунів, купа неосвічених темних людей і почала з'ясовувати між собою відношення. Це відео я роблю як свій аналіз того, що каже конкретно лідер партії «Свобода». Це відео я роблю для того, щоб люди розуміли або намагалися зрозуміти, чому 26 років і ми маємо одне і те ж в Україні, одну і ту ж ситуацію. Я думаю, що з цим фактом ніхто, крім там досить таких вже махрових порохоботів, які бачаться в рожевих окулярах, ніхто з цим не зможе не погодитися. Тому, будь ласка, будь ласка, я буду блокувати, банити і все таке інше. Бо мені це набридло, коли я намагаюсь зробити якусь конструктивну критику, і люди замість цього, замість обговорення, що людина може, не знає або не вміє, починають розказувати мені, за який 30 серебреньків, хто там де, як продався, начебто ви тримали свічку. Будь ласка, стримайте свої потуги і не плутайте мою сторінку з туалетом. Добре? Після цього вступу давайте тепер будемо дивитися. Дивіться, це сталося 3 квітня, і перед заходом був, як я розумів, марш, кудись там ходили, протестували, на що мають абсолютно повне право, і я нічого негативного в тому, що «Свобода», «Правий сектор», «Національний корпус», інші виходять і протестують, що вони з чимось не погоджуються, я проти цього нічого абсолютно не маю, я вважаю це нормальною, абсолютно громадською діяльністю, одним з демократичних процесів, які повинні керувати тим, що відбувається в державі. Але, тепер я вже кажу «але», я вас вчив не казати «але», да? Але давайте дивитися, і я буду робити просто свої технічні зауваження, як я це бачу, як сплатник американських податків, як людина, яка звикла, якою людиною повинен бути президент, як людина, яка звикла до того, як саме предвиборчі обіцянки виконується, да? І як людина, яка звикла, що буває з тими, хто
не виконує своїх передвиборчих обіцянок і всього такого іншого. Будь ласка, просто прислухайтесь. Я не є істиною в останній інстанції, я не кажу якусь абсолютно всесвітню правду, на яку треба молитися чи ще щось. Просто прислухайтесь. Якщо ви ні з чим навіть не погоджуєтесь, це теж позитив. Це означає, що ви зробили якийсь аналіз і ви зробили переоцінку своїх цінностей. Бо саме ви повинні робити регулярну переоцінку своїх цінностей. Коли ви просто займаєтесь догматизмом і при цьому одне одного обливаєте лайном, то від цього будуть потерпати діти та діти їхніх дітей, тому що в них такі дурнуваті батьки. Давайте будемо слухати. Я буду намагатися тут спецефекти саме бачити, які олігархічних бананів в мене нема. Я буду намагатися зупиняти і вставляти свої коментарі. Так, де тут воно все починається? Ага, тут. Да, отлично, вот так хорошо. Зараз поки стануть. Сили нації за українське майбутнє без олігархів. Для нас ситуація є абсолютно очевидною. І це не залежить ні від виборів, ні від ситуації в країні, ні від ситуації на фронті. Внутрішній основний ворог – це є олігархія. І всі біди в Україні сьогодні через надмірний вплив олігархів, а олігархи – це є зрощення криміналу, державної влади і великих грошей на українську владу. Через те ми спостерігаємо програш у війні, ми спостерігаємо зубожіння української нації, ми спостерігаємо багатіння лише однієї невеликої когорти олігархів, які панують сьогодні в Україні. На цьому місці я зупиню, з цим абсолютно неможливо не погодитися, і пан Олег, ну, моя думка, наприклад, до цього моменту абсолютно з паном Олегом не розбігається. І я теж вважаю і знаю в результаті власного аналізу, в результаті аналізу багатьох західних спеціалістів, бо я повторю, в Україні спеціалістів знайти дуже-дуже важко. Їх практично, вони non-existent, їх практично не існує. І вже давно всі ведучі економічні та політичні спеціалісти Заходу сказали, що поки олігархат український не буде відсторонено від впливу над владу, нічого в цій країні конструктивного, позитивного відбуватися не буде. Давайте продовжимо. Ми, українські націоналісти, в своїх програмах, зокрема, в програмі захисту українців, завжди говорили про усунення впливу олігархів на владу. Але сьогодні ми пропонуємо для України, ми вимагаємо від теперішньої влади конкретний чіткий план. Слово «але», я вас вчив цьому, да? Що до «але» йде щось нормальне, після «але» йде щось ненормальне. Ну, як я це бачу, це мої спостереження з вивчення українського питання. Тобто всі роки ми хотіли, да, ми розуміли всі роки, що олігархи, і сьогодні ми вимагаємо від влади плана дій. Я вибачаюсь, влада, пан Олег, є олігархічною. Ви вимагаєте від олігархічної влади плану дій, за яким ця олігархічна влада сама себе усуне від впливу над владу. І мається на увазі не просто президент Порошенко, який є одним з олігархів України, а мається на увазі, що навіть з наступним президентом та президентом після нього та будь-якою формою державного устрою або влади вони зараз повинні
ну, ви розумієте, що ви їх питаєте, про що ви їх питаєте. Я просто, розумієте, в мене така реакція на нісенітницю. Те, що є, я вважаю, нісенітницю, до цього виступу, я вважаю, такому лідеру такої серйозної організації треба було, ну, як мінімум, ви готувалися, я розумію, правильно? Якщо ви готувалися, я знаю, що ви побачите це відео, пан Ільєнко, який стоїть за вами, і ми бачимо його там профільно, мужній, він теж стоїть за вами. Пана Ільєнка я вже раз розкритикував, набігла купа людей, повторюю, перестаньте одне в одного кидатися лайном, нам треба розібратися, what the hell is wrong with this picture. Нам треба розібратися, що з цією картиною в Україні не так, а не з тим, хто краще, хто гірше. Нам зараз, патріотам, націоналістам, треба розібратися, що не так, нам треба побачити свої помилки, визнати їх і рухатися далі, після визнання і якогось, я не знаю, бажання їх не повторювати, якщо ми є справжніми і щирими. Тобто від влади ми очікуємо якогось плану, да? Самознищення. Давайте називати речі своїми іменами. Пане Олеже, це є нісенітниця. Це ви просите праву руку, щоб вона відрізала ліву. Цього ніколи не станеться. Давайте слухати далі. Це є пакет антиолігархічних реформ. Це є антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Це близько 20 різних законопроєктів, які вже протягом тривалого часу зареєстровані у Верховній Раді України. І дуже прикро, але вони припадають пилюкою і не виставляються теперішньою владою, яка де-факто є олігархічною, на голосуванні і на ухвалення. Саме тому... Пан Олеже, ну ви самі собі відповіли. Вони вже давно, ці законопроекти, їх 20, наприклад, да, які є антиолігархічними. Вони вже давно там запропоновані, вони вже давно там засвітилися, і вони, як ви кажете, припадають пилюкою. І ви кажете, що ну, тобто ця олігархічна влада цього робити не буде. Тобто, а перед цим ви кажете, що ми будемо від них очікувати плану по змінам. Ну, я тут, ну, трошки загубився, я так чесно скажу. Ну, добре, може ви хотіли щось друге сказати, але у вас трошки не вийшло. Це нормально, я теж іноді кажу щось не те, що я мав на увазі, і потім я вимушений роз'яснювати це людям. О, мені, що цікаво, що мені цікаво? Була така людина, його звали Майкл, його звуть Майкл, і його прізвище Саакашвілі. І він, до речі, запропонував конкретний засіб усунення олігархату від влади. Тобто те, за що ви зараз виступаєте і збираєте, як я потім почув, 10 тисяч своїх прихильників в Києві в будній день. От. Мені не зрозуміло, чому коли Саакашвілі це пропонував, ваша конкретна партія, я не буду казати зараз про правий сектор, і там буде представник цього Азову, не знаю, Нацкорпус, як вони зараз називаються. От. Конкретно ви, чому ви не підтримали людину, яка пропонувала досить серйозні заходи? Повторю, я не є адептом Саакашвілі так званим, я не є учасником там його секти, я не молюся і ще щось. Я просто поважаю людину як менеджера, і я поважаю людину як людину, яка вже продемонструвала всьому світові про те, що він здатний змінити колишню Радянську Республіку з Радянської Республіки на більш-менш сучасну країну, де практично знищена корупція. От. Я вашої позиції не розумію, чому ви людину, яка теж саме пропонувала, не підтримали, а зараз виходите з такими ж самими вимогами. Ну добре. Ми сьогодні будемо вимагати від Верховної Ради України, від уряду, від президента України ухвалення цього вкрай важливого антиолігархічного пакету докорінних перетворень. Пане Олеже, якщо ви не розумієте, я вже це казав на відео з Ільєнко, я вам повторюю. Давайте зробимо так. Я вам скажу, як американець, тоді ви можете якби тоді не ображатися. Тоді ви скажете, та що це якийсь піндос, та він взагалі, у нього прізвище Ташбаєв, що він нас вчить. Я вам, ну, залишу цю можливість якби виправдатися. Я, якщо ви не розумієте, то ті гілки влади або органи влади, які ви назвали, вони є олігархічними. З 450 депутатів 400 є олігархічними. Вони в конвертах отримують зарплатню, якщо ви цього не знали. Що їм скажуть, за те вони будуть голосувати. Кабінетом міністрів там всіх людей завели по своїм квотам. Люди, які прийшли до влади. Тобто олігархічна влада, за вашими самими словами. Президент України, якщо ви не знаєте цього, є олігархом. Представником інтересів
олігархічного режиму. І ви цих людей будете що робити? Вимагати. Угу. Добре, моя позиція відома. Я проти того, щоб будь-що у злочинців, у гвалтівників, у крадіїв вимагати. Я за те, щоб їх з ними розмовляти мовою, єдиною мовою, яку вони розуміють. І цією мовою з гвалтівниками, крадунами розмовляють у всьому цивілізованому світі. Це є мова сили. Давайте продовжимо. Ми вважаємо, що це треба робити вже і негайно. В противному випадку ця влада повинна піти геть. Вона не здатна сьогодні захистити Україну як перед викликами зовнішнього ворога, так і заради досягнення благополуччя української нації. Чи... Пане Олеже, мені два терміни не зрозуміло. Це треба робити негайно. Що ви маєте під словом негайно? Негайно це коли? Через день? Через три? Через тиждень? Через рік? Що таке негайно? Ну, мені, американцю, це не зрозуміло. Далі. Влада повинна йти геть. Влада, хто влада? Яка влада? Ви маєте на увазі government? Англійське слово government? Якщо це англійське слово government, то це кожний держслужбовець. Кожний. Кожний держслужбовець, включаючи тих, хто підмітає навіть приміщення, миє поли в державних установах, повинні йти геть. Або це конкретні якісь особи. Ви їх, ну, на жаль, не називаєте. Ви просто кажете, що влада повинна йти геть. Про те, що влада повинна йти геть, я чув після вбивства Гонгадзе. Це було, якщо я не помиляюсь, 2 чи 3 президенти назад, якщо відмотати, то я чув ці гасла ще тоді. Ну, так, хтось колись мені щось там показав, десь я щось почув. Ну, я подивився, що нічого не змінилося і продовжив жити своїм затишним зрозумілим мені американським життям. Зараз пройшло ще 15 років, і я знову чую, що влада повинна піти геть, і причому негайно. Повторюю, якщо ви це не розумієте, це є розмиті заяви, декларативні, які нікого ні до чого не зобов'язують. Хотів би сказати дуже важливі речі. Тільки-но націоналісти оголосили про свої заходи, про свої вимоги. Моментально влада через адміністрацію президента розпочала процес компрометації наших ідей. І, звісно, що вони почали закидувати різноманітну маячню. Типу, що ми популісти, ми поширюємо різні лівацькі теми, чуть чи не ми є комуністами. Типу, що як же ж Україна може жити без олігархів? Насправді, все є... Пане Олеже, ну, далі я там погоджуюсь нащодо олігархів і все таке інше. Но дивіться, по-перше, ніколи не треба виправдатися за популізм. Бо популізм – це є нормально. Я вам відкриваю Америку і багатьом, ну, глядачам, читачам і кому завгодно, хто побачить це відео. Популізм – це є нормально. Трамп є популістом. Саме на популізмі Трамп прийшов до влади. Чому? Тому що він вслух прямо гучно казав думку, щоб багато людей думали, але, може, навіть не хотіли це казати вслух. Зрозуміло, да? Популізм – це не є негативним. Популізм – це вас привчили як до слова «провокатор», як до слова «піар», як до слова «популізм», що це є якісь негативні слова, якісь неправильні слова. У вас, повторю, провокатор у всіх нормальних людей – це людина, яка працює на поліцейські органи, і заслана поліціянтами для того, щоб когось там спровокувати, щоб потім було легко доказати в суді. У вас же провокатором називають будь-кого завгодно, з ким не погоджуються. Мене називали провокатором, я думаю, і вас називали провокатором дуже багато разів, да? Арсен Аваков, да? 31 серпня, угу. Граната під Верховну Раду. Ми це пам'ятаємо. Я на це не повівся, я цьому не повірив. Популізм, теж вас привчили, що популізм – це щось негативне. Ні. І піар, і популізм в сучасному світі, в західному суспільстві, частиною котрого Україна повинна стати, бо іншого виходу нема. Або треба Північну Корею ставати, або Росію, або ще чомусь. Популізм і піар – це вони не несуть ніякого негативного змісту. Лише у вас, в вашому суспільстві. Хто це зробив? Хто вас привчив до цього? Давайте подумаємо. Засоби масової інформації, так? Да? Купа джерел завжди пише, от він популіст, да? Оце він піариться, оце він те. Про вас таке теж багато казали, да? Кому належать майже всі ці джерела? Давайте логічно подумаємо. Угу. Олігархам, олігархічному класу. Олігархічний клас вас привчив, що це погано і змушує вас виправдовуватися. Ви зараз стоїте і
як вони вас привчили, ви зараз є жертва цього виховання, і ви виправдовуєтесь. За це, за популізм виправдовуватися не треба. Бо популізм, vox populi, це є голос народу. Це те, що більшість народу хоче. Бути популістом є позитив, а не негатив. Давайте далі будемо слухати. Точністю до навпаки. Який популізм, якщо ми пропонуємо конкретні законопроекти? Не масло, а конкретні закони. Які комуністи, якщо вони виступають проти взагалі приватної власності, і вони виступають за зубожіння усіх українців, а ми хочемо, щоб українці усі були багатими. І хіба не можна прожити без... Пан Олеже, я хочу вам одразу сказати наперед, вважайте мене Нострадамусом, ким завгодно, всі українці не можуть бути багатими. Це мрія багатьох. Ні, українці можуть мати шанс однаковий для всіх бути багатими людьми. Це не плутайте. Всі українці не можуть бути багатими. Так, як всі американці не є багатими, всі німці не є багатими. Розумієте? Не можуть і не будуть українці всі бути багатими. І ті, хто їм це обіцяє, попросту їх обманює. Бачите, слово популізм я не використовую. Ця людина просто їх обманює. Добровільно чи ні, чи щиро в це вірить, це цього я не знаю. Олігархів в багатьох країнах світу не існує олігархів, а вони себе добре почувають. Я би зразу хотів зазначити дуже важливу річ. Олігархи – це не є багаті люди, це не тільки багаті люди. Наголошую, олігархи – це є зрощення криміналу, державної влади і великі гроші, які вкрадені в людей. А заможні люди, яких ми підтримуємо, і ми хочемо, щоб існував середній клас в Україні, це є ті люди, які живуть за правилами держави, які сплачують податки і не створюють недобросовісної конкуренції, щоб формувався оцей середній клас. Ми вимагаємо два напрямки оцих антиолігархічних законів – економічний і політичний. Економічний – це є закони по деофшоризації, це є закони по скасуванню приватних монополій, це є закони про введення податку на розкіш. Пане Олеже, я вам зараз маленький лікбез роблю. Немає такого закону, як ви там сказали, ну я перематувати вже не буду, про скасування приватних монополій. Закони ці є, вони міжнародні, вони, в них є стандарт, який прийнятий усіма, наприклад, країнами НАТО, бо щоб стати членом НАТО, повинно, щоб в тебе було засновано і імплементовано антимонопольне та антитрастове законодавство. Тобто ніхто не може контролювати, здається, більше ніж 30 або 35% ринку. Якщо компанія розростається достатньо, щоб контролювати, здається, я не пам'ятаю, може 38% ринку, то ця компанія починається автоматична процедура роздрібнення, примусового роздрібнення цієї компанії. Наприклад, коли я емігрував в США, була компанія Bell Atlantic і Bell Pacific. Через півроку я був в шоці, коли я побачив, що Bell Atlantic, крупну, дуже серйозну компанію, було розбито на декілька. І одна з них, сама якби велика частина по сьогодні, є основним провайдером мобільного зв'язку в Америці, називається Verizon Wireless. Тобто процедура антитрастового, антимонопольного законодавства прийшла у рух, коли ця компанія свої акції, да, на біржі міжнародній, побачили, вже аналіз пройшов, що вони контролюють, наприклад, 38,5% ринку в Сполучених Штатах, і їх було змушено роздрібнитися, розпродати свої subdivision іншим власникам. Це все вже придумано, не треба придумувати слова, це називається, повторюю, щоб наступного разу, коли ви будете мати якусь промову, антимонопольне, антитрастове законодавство міжнародного стандарту. Не треба придумувати, що ми повинні скасувати там якісь приватні монополії. Це, ну, аматорщина. Давайте далі слухати. Проведення прогресивної шкали оподаткування. Це є закони про припинення приватизації стратегічних, наголошую, стратегічних підприємств і унеможливлення приватизації землі сільськогосподарського призначення. Я сподіваюся, ви почули ще раз. Я не буду казати про стратегічні підприємства, тому що хтось повинен вирішувати, вони є стратегічними чи ні. І хто їх буде вирішувати, чи вони стратегічні чи ні, я дуже боюся, що пан Олеже думає, що це буде якась державна комісія. І коли це буде державна комісія, то це буде купка бюрократів
і хабарників, які вирішать так, як треба їх замовнику. Добре, про це я не буду казати. А коли ви кажете, що ми не уможливимо приватизацію, приватну власність землі, то я так розумію, якщо у землі не буде приватної власності, то ви цю землю сільськогосподарського призначення насамперед, да? То це ви, значить, цю землю хочете, щоб вона була або державна, або, ну, може там якийсь тергромади, да? От якось до тергромади мені передати, да? І щоб хтось у цих тергромад брав рент постійно і все. Пане Олеже, в мене є мій дуже близький друг, якому я колись заповнив на грін-карту в Америці, і він виграв. Він 7 років прожив в Сполучених Штатах, а потім, він трошки старше мене, він дуже любить палко свою батьківщину, він повернувся в Україну, привіз трактори, привіз там плуги, його там змушували робити сертифікат про те, що не треба сертифікат, щоб вести цього плуга, да? John Deere і всі ці діла. І ця людина є фермером, і він не може розроститися або піднятися, тому що нема у вас приватної власності на землю. І він розуміє, що в будь-який момент йому може бути скасовано будь-який договір на будь-яку оренду, і тоді його капіталу вкладення в цю землю, в цей процес пропадуть. Людина не хоче, сучасна, розумна людина не хоче йти на такий ризик. Тобто, коли ви кажете, що не буде приватної власності на землю сільськогосподарського призначення, цим ви, пан Олеже, вбиваєте одразу клас фермерів в Україні. Це повинно бути один з стовпів української економіки. Ви демонструєте, що ви цього або не розумієте, або ви є лівий політична людина, тобто майже більшовик, якщо ви цього не розумієте, і або ви просто безграмотна людина. Тому що без фермерів і без фермерського хазяйства, яке, до речі, в Штатах навіть на дотаціях державних, а в Україні їх треба в сраку цілувати кожного фермера, хто згодний взяти собі 20, 30, 50, 100 гектарів землі, обробляти і робити продукт, і цей продукт продавати, і робити додаткову цю вартість для країни, розумієте, треба цілувати в сраку. Замість того, щоб їх цілувати в сраку, от тут ви займаєтесь, ну, незрозуміло чим. От ця сентенція, що ви не хочете допустити приватної власності на землю фермерського призначення, тобто сільськогосподарського призначення, я чую комуніста, самого справжнього. Хоча, ну, ви думаєте, що це, ну, ви не є ліваком, ви не є, ну, це, ну, тут мені не треба, щоб мені Порошенко дзвонив і сказав: Рустам, ти там популярний становишся, візьми там тягнібока, облий лайном. Ні, я вам як американець кажу, як людина, яка дуже детально вивчала американську історію, також історію двох випадків, коли в двох колоніях, тоді ще британських, робили комуни, і що з цього вийшло. Оці речі, що ви пропонуєте, і що з цього вийшло, я це дуже добре знаю. Тому я вам кажу, що це, що ви робите, це є більшовицькі теорії, більшовицькі діла. Ви цього явно не розумієте, ви вважаєте себе, що ви не більшовик, а антибільшовик. Я згоден по багатьом питанням, в цьому питанні відносно земель сільськогосподарського призначення ви є нічим не краще більшовиків. Нічим не краще. Ви кому віддаєте? Державі, да, так звані? Угу. А хто у нас держава? Посадовці. А хто у нас посадовці? Корупціонери. І що у нас робить людина, в якої державної дуже багато землі, який є приятелем Порошенка? В нього яхта за 180 мільйонів доларів, пане Тягнібок. Завдяки людям, які вважають, що да, треба, не дай Боже, кому, хтось же прийдуть цю нашу земельку скуплять. Добре. Ціла низка законопроєктів, які мають повернути у державну власність енергогенеруючі і енергорозпреділчі компанії, які сьогодні належать олігархам, і через те, що вони є монополістами, в нас ростуть ціни на товари першої необхідності, на ліки, і ростуть економічно необґрунтовані ціни на тарифи. Пане Олеже, коли ви зробите енергоносійні всі ці діла державними, то буде, як в Житомирському обленерго, заступник начальника Житомирського обленерго, він вже не знає, яку йому Мазераті купити, він вже не знає, в яку йому відпустку поїхати, він об'їздив усі країни світу, він вже не знає, в яку шкарпетку напхати ті мільйони доларів, що вони збирають на тому, що вони людям, державна установа продає електроенергію. Коли ви кажете про те, що енергетичні компанії і все це інше повинно бути державним, ви
зараз є більшовиком. Я вам, може ви цього не знаєте, давайте я вам продовжу лікбез. В Сполучених Штатах Америки немає жодної державної енергетичної компанії. Жодної. Вони всі приватні. І плюс до цього працює антимонопольне, антитрастове законодавство. Що це означає? Це означає, що в місто Київ ніколи одна компанія не може контролювати 38 або більше відсотків ринку електропостачання. Зрозуміло? Тобто в місті Києві повинно бути 4 компанії, які предоставляють електричество в будь-яку точку міста. А людина обирає, з якою компанією вона буде мати справу і кому вона буде платити комуналку. І вона дивиться, яка компанія пропонує кращий пакет послуг, кращу ціну за електроенергію і обирає. Саме таким чином досягаються дешеві тарифи, а не тим, що взяти все це, зробити державним, да? Повернути її державі. І тоді що ви будете плодити? Тоді ви будете плодити корупцію, бо на цій електроенергії, на цих грошах будуть якісь державні чиновники, яким не вистачає державної зарплати, вони будуть собі знаходити додаткові джерела доходу. Це елементарщина, пане Олеже. Будь ласка, я вам, ну, не знаю, може до вас дійде. І політичний блок. Це є закон про імпічмент президента, це є закон про скасування депутатської, суддівської, президентської недоторканності, це є закон про прозору і просту процедуру відкликання депутатів, чиновників і суддів. До речі, будь-який парламент, будь-який розвинутий країні має недоторканність. Інакше тоді можна кримінальними справами маніпулювати і впливати. Це просто теж лікбез такий, щоб знали. Друга справа, що американці своїм парламентарям не дозволяють сидіти там більше, ніж 2 роки. А ви, згідно Конституції України, дозволяєте їм там сидіти і створювати мережі корупційні 5 років. І так, я за те, щоб був відклик, і якщо їх туди сажати всього-навсього обирати на 2 роки, а через рік робити публічний аудит з правом викликання його автоматично, якщо він його не пройде, то я саме за це. Але я вам повторюю, причина в тому, що вони сидять там 5 років, а не просто треба, от давайте ми з ним знімемо недоторканність. Коли з усіх депутатів ви знімете недоторканність, цей парламент той же день стане ще більш кишеньковим. Це щоб ви просто розуміли процес. І люди розумні на Заході, вони цю недоторканність, яку у вас копіювали і не знають, що з нею робити, вони не просто так придумали. Там дуже розумні люди над цим думали. Це є, звісно, що закон про нове виборче право, можливість, новий виборчий кодекс. В першу чергу те, що вже голосується в парламенті, але ніяк не може бути ухвалено остаточно. Нова процедура за вибори за пропорційною системою, за відкритими списками. До речі, всі ці наші вимоги не є новими. Це фактично є всі вимоги, які вимагав від української нової влади Майдан 4 роки тому назад. Але ці негідники, прийшовши на спинах Героїв Небесної Сотні, на їхній крові до влади, вони фактично на 180 градусів повернули свою політику. І протягом тих 4 років ми, власне, це вже на свої очі бачимо. Як нищиться Україна, і як Україна втрачає будь-які перспективи. Пане Олеже, я не знаю, може вам знадобилось на це 4 роки. Давайте вам зараз, може ви не чули, то давайте я вам конкретно в цьому відео скажу. В травні 2015 року, через рік, до річниці президентства Порошенка, приїхав з Америки такий українського походження хлопчик, його звуть Рустам Ташбаєв, це я. Він приїхав і 2 тижні один з маленькою купкою людей, які прочитали його на Фейсбуці і повірили в нього, стояли протестуючи проти того, що відбувається. Де ви були? Я до Тарасенка не маю жодних питань, бо правий сектор підійшов, хоча б розмовляв, але коли вже виставились намети. А де ви були? Ви пали жертвою засобів масової інформації, які про мене розказали, який я, хто там, Остап Бендер, чи наркоман, чи Медведчука агент, да, чи ще щось. Тобто ви пали жертвою цих засобів масової інформації, я так розумію, да? Тобто у вас не вистачило розуму підійти до Рустама Ташбаєва і спитати, а що ти тут робиш, а що тут відбувається? Не ви, ваш, господі, вас воно, скільки за вами там стоїть людей. Ніхто не підійшов. Ніхто нічого не сказав. Ви сиділи
пан Олеже, і ваша партія, і ваші люди, і всі інші, і багато українців сиділи і шифрували, а чий Ташбаєв проєкт? Бо ви звикли, що не може людина щиро від серця щось робити. Ви самі на це не здатні, я так думаю. Тому, бо люди по собі судять. Ви самі на це не здатні, і ви, тому для вас було дико, що людина з Ситої Америки приїхала, да, і вийшла, і всім почала казати, дивіться, рік пройшов, дивіться, ця людина вам бреше, ця людина веде країну незрозуміло куди. Ніхто не вийшов, ніхто не підтримав, лише правий сектор хоч якісь переговори вів. А всі інші сиділи, хрумкали попкорном і дивилися, чим це закінчиться. А сьогодні, 3 роки пізніше, після цих подій, ви тепер розказуєте, ну ясно. Ось в чому проблема. Проблема не в проповідях ваших, а ось в чому проблема. І марш, ця акція, вона не буде поодинокою. Ми будемо періодично проводити відповідні заходи в Києві, тиснути на цю владу, вимагати від цієї влади ухвалення цих важливих рішень. Ми перекидуємо так само наші акції на регіони. І хочу сказати дуже важливу річ. Хто не буде підтримувати нашого антиолігархічного пакету докорінних перетворень, то і є служкою олігархів. От ми побачимо, хто з депутатів не проголосує за внесення в порядок денний, за кожен з тих законів, то і є служкою олігархів. Хто з чиновників, депутатів на місцях, а ми в місцевих радах також розпочинаємо процес підтримки цього пакету антиолігархів. Пане Олеже, я вам повторюю вже другий раз, ну якщо не третій або десятий, з 450 депутатів 400 є служками олігархів. Вам не треба перевіряти їх, робити якісь тести, може екзамен ви якийсь ще запропонуєте. Я вам повторюю, це, ну, я не знаю, ну що вам, принести якусь довідку з печаткою від ЦРУ чи щось таке зробити? Повторюю, 450 депутатів в Раді, 50 є незалежними, 400 є продажними, служками олігархів. На що ви це кажете? Ми подивимося, хто з них служка. Ви ще не знаєте, хто з них служка? Ну, я не лідер партії якоїсь, ну, я вже знаю, хто з них служка. Там поіменно всі ці, ну, голосування проаналізувати, там все видно, хто є служка. На що ви це кажете? Ви, тобто, пропонуєте українцям далі йти в процес дослідника, да, аналітика. Вже все проаналізовано. Аналіз закінчився, пане Олег. Аналіз вже закінчено, а ви пропонуєте його продовжувати. Ні, аналіз вже закінчено. Президент олігарх, олігархи мають вплив на владу, монополії, нема антимонопольного, ані трастового законодавства. Права, свободи людини за цього ущемляються постійно, тільки вони загрожують їхньому засобу життя. Гілки влади всі приватизовані, силові структури всі приватизовані, вони в телефонному режимі виконують накази. Якщо ви цього теж не знаєте, я вам офіційно це заявляю. Тобто продовжувати, досліджувати нема вже що, вже все досліджено. Вже треба що робити? Треба вже робити висновки і вирішувати, що ми будемо робити з цього приводу. Хічник перетворить. Не буде голосувати, то і є служкою олігархів. І це буде хорошим лакмусовим папірцем, в тому числі для української громади, для українського суспільства на майбутніх виборах. Я переконаний, що українська нація, яка має бути господарем на своїй землі, обов'язково переможе. І ми, українські націоналісти, діємо, виходячи з наших історичних принципів. Я хочу вам нагадати слова одного з ідеологів, державних діячів організації українських націоналістів Ярослава Стецька. Тих людей, попередниками, наслідниками, якими ми є, він говорив, Україна має бути вільною, Україна має бути самостійною, соборною, без хлопа і без пану. Тобто ми сповідуємо ідеологію наших попередників, українських націоналістів, в нашому розумінні без хлопа і без пану. Україна без олігархів і Україна без злиднів. Україна з процвітаючим середнім класом, Україна, якою буде майбутнє для наших дітей. Дякую.
Ну, на цьому я далі не буду показувати. Пан Андрій Тарасенко сказав дуже коротку промову, і вона була і дуже погано чутно, тому там, ну, він сказав, що ми будемо приймати участь, ми будемо на цьому не закінчимо, будемо робити далі. Тобто в мене там питань навіть ніяких нема. І потім виступав представник Азову. Ну, те, що розказав представник Азову, чесно кажучи, я навіть нічого мені навіть не запам'яталось. Тобто настільки воно було, ну, можна сказати, важливе. У нас, коли в Штатах кохані між собою шепчуться, ми називаємо це світ натин. Вони кажуть одне одному світ натин, що перекладається як солодке ніщо. Розумієте? І коли люди просто роблять декларативні заяви, це є солодке ніщо. Це приємно до уха, да? Жінка любить ушами, ви знаєте, да? І от з української нації, як я бачу, теж роблять таку жінку, яка буде любити ушами, заспокоюватися, а в цей час нічого не буде відбуватися. Повторюю пану Олегу та іншим, хто не розуміє. В цьому виступі я абсолютно не почув, що вони повинні зробити. Ну добре, я почув, що вони повинні якийсь план, де олігархаці. Тобто олігархи повинні запропонувати українським націоналістам план деолігархації країни і відсунення олігархату від впливу на владу. Добре, добре. Далі, ну, як американець, я кажу, після цього заяви йде конкретний строк, дата називається. Ну, хто не розуміє, дата, день, да? І ну, година, секунди, якщо треба, коли строк цього ультимативного заяви якби стікає, і після цього, яка після цього буде дія? З кого полетить голова з плеч? Що націоналісти, якими, ну, Олег Тягнибок каже за всіх націоналістів, як я розумію, що націоналісти з цього приводу зроблять, коли дедлайн, тобто ця година стече, а ці олігархи нічого не зроблять? Ну, бо я знаю, що вони нічого не зроблять. Ну, мені досвід мій життєвий підказує, що вони нічого не зроблять. Тому що, ну як я Рема міг піти з кабінета, коли кожного дня заносилось там від 100 до 200 тисяч доларів. Ну, який дурень піде з цього кабінету? Він до останнього секунди буде сидіти в цьому кабінеті. От. І я не чую, коли спливає час цього ультиматуму, і що націоналісти, конкретно Олег Тягнибок, люди, які навколо нього згуртувалися, що вони з цього приводу зроблять? З кого полетить голова, кого буде покарано, кого буде знято з посади, кого винесуть там з кабінету, або що. Ну, щось, хоч щось. Нічого цього я не почув. І тому, пане Олеже, незважаючи на мою критику щодо звернення Ільєнка, вашого помічника, який заявив про цю акцію, що акція буде за 2 тижні, чи за скільки ви сказали, я вибачаюся. Я абсолютно не бачу, щоб щось змінилося. Я абсолютно не бачу, щоб ви зробили якісь висновки. І залишається лише питання, чи це ви робите якби свідомо, чи не свідомо. Чи у вас просто не вистачає якби досвіду, там, рівню освіти сучасної і всього, ну, з критичного та логічного мислення. Цього я не знаю. Я вам бажаю успіху. Я вам бажаю, щоб слова, які я кажу, до вас дійшли. Я повторюю і попереджую всіх, хто буде казати, що з Тягнибоком все зрозуміло, що він поганий, що він запродався, що свобода запродалась, що вони не такі, що ці такі, а ці не такі. Будь ласка, тримайте свою думку при собі. Мені неприємно це слухати. Я хочу від вас чути про ідеї, про явище. Я не хочу від вас чути про інших людей. Мені це не цікаво. Не тягніть мене на свій рівень тумба-юмба. Повторюю. Мене це не цікавить абсолютно. Мене цікавить, щоб в Україні було все гаразд. Для того, щоб в Україні було все гаразд, нам для початку треба розібратися, чому у нас щось не виходить. Тому я роблю цей аналіз, тому я це розкладаю так анатомічно, для того, щоб до людей, які мене бачать, які мене чують, щоб вони вчились на цьому і робили висновок наперед. Тому що не єдиним Олегом Тягнибоком живе Україна. Лідери серед нас – лідери готуються, лідери навчаються, лідер сьогодні ходить і не знає, що він буде лідер, він або вона. Все, що завгодно може бути. Цьому треба навчатися і дивитися, як не треба може робити, як не треба допускати помилок або неправильної тактики. Бо помилкова тактика приводить до поразки. І коли пан Олег каже, що він вірить в перемогу української нації, то я хотів би
наступних якихось разів почути, на чому саме базується його така думка. Дякую за увагу. Я повинен іти і займатися іншими справами. І ми з вами ще поспілкуємося пізніше.